Добрий вечір, шановні наші друзі, мешканці та гості селища Талаківки та села Гнутово. Ми сьогодні святкуємо з вами День Покрови Пресвятої Богородиці і з Днем Захисника України. Ми від цього серця бажаємо вам гарного настрою, щирих посмішок, мирного неба та щастя вашим сім'ям. Слово для привітання надається директору Центру культури і дозвілля селища Талаківка Волошко Людмилі Вікторовні. Дорогі наші жителі, ми вас дуже любимо. Спасибо, що ви нас підтримуєте. І в такий прекрасний праздник, як Святая Покрова, хочеться пожелати від імені Центру вам только Божьей благодати, только теплоты, только сердечности и всего самого наилучшего. Вы прекрасные люди. Мы живем на прекрасной земле. Дай Бог вам всем счастья. І кожному народу дав землю. Богом дана земля є святою і рідною. Тому її захист – це найперший обов'язок народів. Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь, їхніх працелюбних і героїчних предків. Шануймо героїчну історію нашого великого народу. Улюблена Богом перлина для всіх українців одна. Козацька моя Україна, хлібів золотих сторона. Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети. Тобі в небі зорі світити і волю, і долю знайти. Зустрічайте народний ансамбль народної пісні «Господарочка». Слава, далекі віки,
Наша нинішня зустріч приурочена святу Покрови Пресвятої Богородиці. Для нас, українців, це свято християнське і національне. Воно символізує зв'язок поколінь, невмирушні героїчні традиції нашого народу. Це свято досить нове для українців, але вже кохане, адже цей день прийнято вважати вихідним. Вперше День захисника України був введен 14 жовтня 2015 року. Військових люблять тут всі, і жінки, і діти. Їх обов'язок – берегти країну і захищати її. Ніхто не зможе на всьому білому світі перед військових шармом стояти. Вас вітаємо зі святом і віримо, ви самі надійні у нас. І знаємо, ви правдаєте довіру, і буде мирним кожен день і кожен час. Зустрічайте, дитячий вокальний ансамбль «Родничок». Зустрічайте! Яковенко Оля. Щирі вітання зі святами, Днем захисника України та Покрови Пресвятої Богородиці. Ці знаменні дати нерозривно пов'язані між собою, символізують зв'язок поколінь, давню історичну традицію, а тому особливо шануються українцями.
Зустрічайте дитячий вокальний ансамбль «Родничок». Щоб пізнали на смак ви славу, ми хотіли б побажати позитивного настрою і великих перемог. Не здавайтеся без бою, нехай вам поможе Бог. Зустрічайте, Олександр Татусь! Прощатый лист медленно в круге тает, грустно исполнив танец у земли. Листья горят без сожаления, даже когда не вышел лето срок. Но послужить успею, прежде чем палит пеплом на песок. Падают, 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 падают листья. Ну и пусть зато прозрачный свет. Падайте, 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 падайте лица. Те, кого сегодня рядом нет. Падают, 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 падают листья. Ну и пусть зато прозрачный свет.
мгновенье, остановить течение кратких лет. И не спешим, друзей теряем, но все равно не успеваем жить. Листья своим примером нас бы могли, наверное, научить. Падают, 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 падают листья. Ну и пусть зато прозрачный свет. В памяти, в памяти, в памяти, в памяти лица тех, кого сегодня рядом нет. Падают, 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 падают листья. Ну и пусть зато прозрачный свет. Тех, кого сегодня рядом нет. То прозрачный свет. В памяти, в памяти, в памяти, в памяти лица тех, кого сегодня рядом нет. Падают, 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 падают листья. Ну и пусть зато прозрачный свет. Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу, злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний, ти слава своїх батьків, відважний український воїн, нащадку славних казаків. Я люблю.
Пресвята Богородиця вважалася покровителькою і заступницею славного війська козацька і всього українського народу. І сьогодні ми звертаємося до Божої Матері з проханням про світ, добро, благополуччя, прогідне і щасливе майбутнє нашого народу. Свято Покрови було найбільшим святом для козаків. Цього дня у них відбувались вибори нового атамана. Наші лицарі вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою. Багато церков маємо, побудованих на честь свята Покрови. Козаки настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці і настільки щиро і урочисто відзначали свято Покрови, що впродовж століть в Україні воно було набуто ще й і козацьким змістом та й отримало другу назву – Козацька Покрова. З недавніх пір свято Покрови в Україні визначається ще й як День українського козацтва. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весну несуть. У рідному краї і небо безкрайне, потоки, потоки, мов струни течуть.
душой. Скалу поднял взрыв на дыбы. Ушла вдруг вода из ручья. Мать-земля, качая час, на руках качая нас, разве знать не могла, где беда твоя? Прости, земля, ныне еще растет. Прости за все, прости за все, за все. Себя спасти. Ищи хоть 2000 лет. Лети к самой дальней звезде. Мы другой такой земли не найдем никогда и нигде. Земля то в траве, то в снегу. Земля, где полнеба заря. Любовь, мы в долгу перед тобой. Неразумных детей ты прости, земля. Прости, земля, мы ведь еще растем. Своих детей прости за все, за все. Себя спасти. Прости за все, за все. Поверь, земля, люди найдут пути. Спасти тебя, себя спасти. Поверь, земля, люди найдут пути. Спасти тебя, себя спасти. Спаси тебя, себя спаси. Подарують вам подих краси, щоб жилося у щасті й любові. Благ усім вам з роси й води. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе серед людей, найкраще всіх, щоб відбудову квіті даруємо вам у цей святковий день.
И, пожалуйста, можно минуточку внимания? Мы хотели бы от Центра культуры и досуга Толоковки хотели поздравить наших детей, да, которые выступали сегодня. Вот. Такие вот утешительные такие вот подарочки. Дорогие наши друзья, от имени всех я хочу сказать вот этим маленьким прекрасным звездочкам, нашему дорогому струмочку-родничку, чтобы они процветали, чтобы они учились дальше, исполняли свои великолепные песни, а мы всегда будем им аплодировать и радоваться их успехам. Спасибо вам, детки! И на эту сцену хочется пригласить их руководителя, Виноградскую Татьяну Александровну. Встречаем! Ну что я могу сказать? Они, знаете, что дети говорят? Вы наша курочка, а мы ваши цыплятки. Они очень любят меня, а я их очень люблю. И, по-моему, у нас что-то получается. Правда? Спасибо. А для вас зараз співає Альона Проценко. Зустрічайте. Треба.
16 жовтня в Україні відзначається одне з найбільших шанованих свят – Покрова Пресвятої Богородиці. В народі його ще називають Третя Пречиста. Цього дня ми з вдячністю і вірою приймаємо заступництво і клопотання за нас перед Богом, Пресвятої Діви Марії. Згадуємо історичні події Великої Вітчизняної епохи, з якої походило коріння національного українського свята. Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат – шлюбним вінцем. Зустрічаємо дитячий гурт «Фентезі». Господарського року. До цього дня повинен бути прибран весь урожай. Вважали на селі на покров останній збір плодів.
Вважалося, що з покрови починається перше ж зазімілля. З покрова вже не виганялась худоба на пасовища, навіть якщо не було снігу. Худобу тримали в хлівах і переводили з цього дня на зимовий корм. Покров – перше зазім'я. У народному прислів'ї назва «свята покров» стали пов'язувати з природними явищами. В цей день часто іній або сніг вперше покривали землю, вказуючи на близькість зимових холодів. У цей день деякі економні господарі вперше топлять в житлових кімнатах печі. З днем покрови був пов'язаний обряд запікання кутів. Зазвичай господиня пекла млинці невеликого розміру. Перший млинець розламували на 4 частини, які розкладали в 4 кута хати. Одночасно будинкового просили про те, щоб він не пускав до хати холод. Україна, ти для мене диво, і нехай
пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дививатися повік. Чорне море, наше море, наші і Карпати. Гей, яка ж ти Україна, пишна та багата. Лети вітер з полонини понад степами, рознеси ти наше славу широко світами. Де степ широкий, наче море, де дише пахощами гай, на небо зорин прозоре та мій святий чудовий край. Де жита мниви зеленіють, де пісня жалібна луна, де хати в вишниках біліють, та мила рідна сторона. Україно, та край славний, аж по чорне море, Україно, лан пишний, степи і гори. І як мені України щиро не кохати, мене мама по-вкраїнськи вчила розмовляти.
знаю, що і за кордоном українці живуть. По дідівським законам рід і честь бережуть. Здавна прадідам нашим ох нелегко було. Вони мала по світу, їх життя рознесло. Та душа українська, де б вона не була, знає, що її мати Україна одна. І щасливі, і злі години, ми для неї живемо на Вкраїні, і для України будемо жити і помремо. Нас не можуть супостати, взяти в кайдани свої. Ми боронимо наші хати, наші тихі гаї. Сонце правди,
світло згоди. Боже, шлях нам освіти, хай забудеться недоля нещасливих давніх літ. Щастя ж рідному рівна воля засіляють на весь світ. Розказував нам батько, не забудь доскону, про покрову матір Божу, про святу ікону. Сарацини підступали під мури Царграда, хоч відважно билися греки, не дали їм ради. І коли вже воювали за рубіж останній, на всеночній святий Андрій і з ним Епіфаній. І раптом бачить прямо перед ними у повітрі Матір Божу з багатьма святими. І коли вже сил у греків зовсім не зосталось, розпростерла Матір Божа біле покривало. Амафор свій над їх станом, благаючи стиха, про спасіння того граду від біди та лиха. Підбадьорені святами словом молитви вийшли греки з небезпеки, не програли битви.
Нам в родині Мати Божа додавала сили Богоматері ікону. Ми дуже любили. Ще й тепер прохаєм часто, зустрівшись з горем. Покрижи нас, Боже Матер, своїм амофором. Сяєви не впізнати саду і городу, то покрова світле свято нашого народу. То покрова землю вкрила щедрими плодами, розпростерла ніжні крила, стала понад нами. То покрова захисниця людей православних, то богиня помічниця запорожців славних. Грає осінь кольорова, пахнуть груші, сливи, усміхається покрова для дітей щасливих. Зустрічайте, співає для вас Євгеній Іванов. Ночею ви, жизнь коротка, как сон. А у ранею ви, ночи еще короче. А у ночею ви, жизнь коротка, как сон. А перепела за рекой вновь перекликаются. А луна, как лебедь золотой, она в волнах качается. А моя любовь да с тоской вновь переплетается. А луна, как лебедь золотой, она в волнах качается. Тайна на синем небе, но это всего лишь миг. А для кого-то жизнь ветер принес печаль запорошенного хлеба, и колокольный звон вновь устремился ввысь. Ветер принес печаль запорошенного хлеба, и колокольный звон
стремился ввысь. А перед глазами рекой вновь переклетаются, а луна, как лили золотой, на волнах качается. А моя любовь это с тоской вновь переплетается, а луна, как лили золотой, на волнах качается. На волнах качается. А перебила за рекой вновь перекликаются, а луна как лебедь золотой, на волнах качается. А моя любовь с тоской вновь переплетается, а луна как лебедь золотой, на волнах качается. Чиста, шелестить позолочене листя, і пряде без зупину срібний шок дорогу павутину. Усміхається сонце осіннє, мерехтить поміж листям проміння, і летить понад стерти над полем павутиння ласкавим полем. Як приходить присвітла пречиста, горобина є сипле намисто, Україною йде в кожну осі, з веретеном придобра і досі. Мами рідної.
Свята покрова земля встелила синій світ. Церковний дзвін лунав довкола і в глибину душі пролік. Збішили люди, діти гомоніли, ще літа зберігала тепло. На клумбі квіти розцвіли, мов сині хмарок полотно. Сміхалось небо загадково, в листочках лип грався промінець. Осінній день, свята покрова, раділо небо, світ увесь. Молитва шепотом на стіни лягала в образи святі. Свята Оранто, матінко небесна, заступниця моя і всіх людей, молюсь, щоб українська воскресила сльоза обрушеної з очей. Моя надія, кляняюсь низенька, цариці небесні, правди і добра, ти чуєш, стукає серденько, молитві щирих на устах.
ти. Цвіт буйно розхитає, покахав її до болю. Туга моє серце грає, покахав її до болю. Туга моє серце грає. Ой, ти, Марічка, чарівниця вроди своєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Ой, ти, Марічка, чарівниця вроди своєї, дай напиться, бо не забуду я тебе. Вона роста невеличка, а в косі у неї стрічка, чорні очка, як той терен, а золоті її Марічка. Чорні очка, як той терен, а золоті її Марічка. Ой, ти, Марічка, чарівниця вроди своєї, дай напиться, бо не забуду я тебе. Чарівниця вроди своєї, дай напиться, бо не забуду я тебе. Вийшла мене пробачати, ніжно так поцілувала і сказала, будеш ждати. Ніжно так поцілувала і сказала, будеш ждати. Ой, ти, Марічка, чарівниця вроди своєї, дай напиться, бо не забуду я тебе. Вроди своєї, дай напиться, бо не забуду я тебе. Спасибо. Світу сяєві не впізнати саду і городу, то покрова світле свято нашого народу. То покрова землю вкрила щедрими плодами, розпростерла ніжні крила, стала понад нами. То покрова захисниця людей православних, то богиня-помічниця, грає осінь кольорова. Пахнуть груші, сливи, усміхається покрова. Зустрічайте, Марія Приданова! Гуморески! Вирядивши чоловіка далеку мандрівку, жінка кума запросила до себе в домівку. Пригощала коньячком, а не самогоном. На закуску подавала холодець з беконом. Ну а на десерт вареники з вишнями і пасьоном. Кум їсть і хвалиться: «Ой, кумасю, та я ж тебе за такі десерти зацілую, моя мила, сьогодні до смерті. А як наївся, нализався, виліз на лежанку, уткнув з носом у подушку та й проспав до ранку. Вранці жінка його будить: «Ей, годі спати, чуєш? Ти ж хвалився, що до смерті мене зацілуєш». Кум з просоння як заплаче: «Кому треба така жертва? Хто ж вареників наварить, як ти будеш мертва?» Осінь листя руда, як кішка. Листячком торкається до ніг, вітер в листя кидає горішки. В небі світить сонце у беріг. Зморшився, висить на голім гіллі, то темно-синій дикий виноград. Знов шпаки танцюють на весіллі, а в повітрі ягід зорепад. Спіле яблуко жовтить боками, світить між гілками, як ліхтар.
тулиться, як сирота до брами, мов бездомний сірий пес туман. Вітер нас лякає снігопадом, вдень покрови здійсниться дива. Сунуть хмари, наче на параді, річка спить в обіймах покривал. Знову вкрила плечі омофором, церкві Божа матір християн, молитві пісні літуть хором, хором. Свято завітало до слов'ян. Найкращі на землі жених і невеста. Бляха-муха, то капець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і опікували. Опа! Перший сніг освіжає думки, і відкидавши осінній мотлох, ми ступаємо по тлинній листю у квітні покрив куполах. На дворі йде осінь, з опізнилим трепоче дощем, розпиваючи небесні просини, мчить геть золотим журавлем. У храмах милостиво пахне ладаном, тихо радісно дбає душа, у білокам'яну сумно і радісно. З першим снігом приходить зима. Мабі пливала черзілля, пливала його.
Сердечно вітаємо вас з Днем Покрови Пресвятої Богородиці, з Днем Захисника України. Сердечно бажаємо вам, дорогі друзі, щастя, радості і добра. Від душі бажаємо міцного здоров'я, гарного настрою, радості, щастя, віри у щасливе майбутнє. Зі святом вас! Я хочу, чтоб гитары звучали, я хочу, чтоб звенел детский смех, чтоб прошли стороной все печали, чтоб всегда ждал вас жизнь успех, чтоб прошли стороной все печали, чтоб всегда ждал вас жизнь успех. Пусть летит ваш дом удача, счастье на крыле неся, чтоб с улыбкой день был начат и с улыбкой кончился. Я хочу, чтоб душа у вас пела, чтобы полною чашею стол, чтобы дело могло и хотело подниматься на царский престол, чтобы тело могло и хотело подниматься на царский престол. Пусть летит ваш дом удача, счастье на крыле неся. Пусть улыбкой день был начат и с улыбкой кончился. Я хочу, чтоб душа у вас пела, пусть везет, когда все против вас, пусть фортуною дружат финансы, мир вокруг пусть радует глаз, пусть фортуною дружат финансы, мир вокруг пусть вам радует глаз. Пусть летит ваш дом удача, счастье на крыле нанеся, был начат и с улыбкой кончился, чтоб с улыбкой день был начат, счастье на крыле неся, чтоб с улыбкой день был начат и с улыбкой кончился, чтоб с улыбкой день был начат и с улыбкой кончился, и с улыбкой кончился. Дорогие односельчане, наш центр благодарит вас за то, что вы пришли и посетили наш центр культуры и досуга поселка Толоковки. Поздравляет вас с этим замечательным, просто очень замечательным праздником. Желает вам счастья, здоровья, всего самого-самого-самого хорошего. Ну и самое главное, это мирного неба над головой. Спасибо вам большое за теплые аплодисменты. Спасибо. Сегодня выступали, работали Евгений Иванов и Назаркина Кристина.